З автоматами протибойової машини піхоти «Бредлі». Так російське командування утилізовує свою армію на Авдіївському напрямку. Бійці 47-ї бригади розгромили так звану елітну штурмову групу 15-ї окремої гвардійської бригади в районі населеного пункту Степове. Точні скиди роти ударних БПЛА у взаємодії з екіпажами «Бредлі» за лічені години назавжди приспали російську штурмову групу. Так наші воїни біля Авдіївки знищують ворожий десант. Щоразу після таких вилазок лишаються трупи і згорілі машини. Росіяни після захоплення Авдіївки намагаються просуватись вперед, роблячи накати на Бердичі та Семенівку. Селище Орлівка станом на тепер не вся під контролем росіян. Там триває накопичення живої сили окупантів для нарощування тиску і захоплення решти села. Стримують російські атаки мінометники 110-ї бригади, які від початку повномасштабного вторгнення боронили Авдіївку. Противник не полишає постійних спроб атакувати, просуватися, розвивати успіх на даному напрямку. От, рухаються здебільшого штурмовими групами по 10, по 12 чоловік. Мінометники працюють і вдень, і вночі, аби стримувати просування ворога на Авдіївському напрямку. Російські війська керованими авіабомбами нищать довколишні будинки та прицільно б'ють по дорогам Семенівки та Орлівки. Постріл! На схід від Ласточкиного бійці 3-ї окремої штурмової бригади розбили колону російської піхоти. Між Тоненьким і Орлівкою росіяни дещо покращили своє тактичне положення. Натомість українське командування СОУ завдяки діям бійців не дають росіянам захопити Красногорівку. Біля міста є вигідні для української оборони позиції. Втратити їх означає позбутися тактичної переваги на цій ділянці. Кілька днів тому бійці 3-ї роти 1-го штурмового батальйону та 1-ї роти 2-го штурмового батальйону 3-ї штурмової бригади зачистили населений пункт від росіян, більшість яких відмовилась здаватись полон, а в тому була знищена. Тривають постійні бої в Первомайському та на околицях. Ситуація там може змінюватись щогодини. Окупанти посилили тиск на Новомихайлівку і продовжують закріплюватись в руїнах селища. Максимальне знищення ворожої сили, особового складу та техніки, аби стучити потенціал російських військ. Таке нині завдання в українських воїнів. Попри критичний брак боєприпасів, авіаудари та постійні штурми ворога. Поки це оборонцям вдається. Скільки триватиме цей етап виснаження російських сил ціною надзусиль наших воїнів, прогнозувати не береться ніхто. Маргарита Потапова, Іван Головач та Віталій Овсяніков. Спецкор. Єдині новини. Скажіть, будь ласка.